Доброго ранку. Слово дня у нас сьогодні образне і, можна сказати, навіть мальовниче. Розтанки або розтанки, якщо вимовляти так, як це звучить у деяких північних говірках на Чернігівщині. Розтанки або розтанки – це означає роз'їзд, розгалуження доріг або перехрестя. Тобто таке місце, де шляхи розходяться і де подорожні начебто розстаються, розлучаються, роз'їжджаються в різні боки, тому розтанки. Дуже близьке до цього слово, майже таке саме, але все-таки відрізняється, є і в українській літературній мові. Це слово «розстань» або «розстані» із тим самим значенням. А також у білоруській літературній теж є слово «розстань» та «розстані». Це слово вживається і в художній літературі. Наприклад, є роман відомого білоруського письменника Якуба Коласа, який називається «На розстанях». Вживається тут слово в образному сенсі, тобто розстані долі життя. Також у сучасного письменника українського Івана Корсака є роман «На розстанях долі», зовсім нещодавно написаний і виданий. Але ми бачимо, що саме в наших місцевих діалектах, говірках на Чернігівщині вживається слово, яке морфологічно відрізняється від цього – розтанки, тобто додається суфікс, слово вже інше. Слово «розтанки» можна почути у місцевих говірках у кількох північних районах, зокрема в Чернігівському, Рівненському, Городнянському районах та деяких інших у селах від місцевих жителів. Тому не дивуйтеся і розумійте – розтанки – це роз'їзд, розгалуження доріг, перехрестя.